Зараз ми знаходимося у селі Яковлівка Лозівського району. Батьки місцевих учнів запевняють, що конспекти сховати подалі. Краще пропонує вчителька старших класів. Замість цього радить учням слухати реп і відкласти підручник. Виходить, в неї це неабияк. Дивіться самі, виглядає це так. Почнемо з рослин сільськогосподарського значення. Гайдана щедре поле, до природи на побачення. Пшениця, жито, просо, ячмінь – це зернові. З них каші, макарони і хлібчик на столі. Ольга Халепа викладає у місцевому ліцеї для учнів з 5 по 9 класи. Реп-заняття учителька стала записувати після початку карантину, коли діти перейшли на дистанційне навчання. Те, що я чую, що учні його слухають весь час, на перервах слухають, там на дискотеках, на вечорах шкільних. Звісно, я колись свого часу слухала реп 90-ті, ми під нього росли, танцювали, співали. Чому обрала реп? Тому що там можна з допомогою начітки зробити, надати учням велику кількість інформації. В іншій, другій пісні, там де куплет-приспів, цього зробити не можна. На створення тексту Ольги йде десь 2 години. Жінка поетеса і пише вірші з 12 років. Зізнається, з римою проблем немає. Більшість часу витрачає на те, щоб максимально наповнити композицію змістом. У конспекті виділи цей рядок червоним, що вода буває прісна і солона. Тут усім нелегко, кисню дуже мало, або дихай зябрами, або все пропало. Зйомки проходять у полі за селом. У ролі оператора виступає дочка Софія. Ми виходимо на природу кудись за село і знімаємо відео, я її знімаю на телефон. Після зйомок учителька начитує текст, який потім поєднує з музикою. У нору до лисиці залізти я боюсь, бо Ользі Володимирівні зробить вона кусь. Полізу краще в нірку малого ховраха, мені вже не до репчика, вкусив, зараза, а... Ольга записала вже 7 таких уроків і нещодавно отримала першу відповідь у такому ж стилі. Учениця 8 класу Дар'я прочитала реп про дистанційну освіту. Ольга Володимирівна репчик нам читає, а Юля Олександрівна контрольні нам кидає. Алла Миколаївна, добавте хоч 5 слів, то киньте орфографію у цей смішний приспів. Вже скоро у Ольги Халепи має з'явитися новий трек про біологію людини для 8 класу. Його вона планує записувати вже на новий мікрофон, який учительці надіслали прихильники з іншого куточку країни. Світлана Єченіна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».